Для того, аби підприємцям було зручніше і їм не доводилося подавати звіти у різні інстанції, відтепер звітувати про єдиний соціальний внесок потрібно в управлінні Міндоходів. Звітувати можна особисто, завітавши у Центр обслуговування підприємців, а також електронним способом з використанням цифрового підпису. Податківці наголошують, надсилати звіти з єдиного соціального внеску поштою не можна. Підприємці, які мають найманих працівників, звіт мають подати в управління Міндоходів до 21 жовтня. Зараз їх подала лише половина. Тому податківці застерігають, за невчасне подання грозить штраф. А підприємці, які не мають працівників, звіт, як і раніше, мають подати до 10 лютого, але в управління Міндоходів. Податківці також наголошують, не треба боятися подавати документи електронно. Це значно швидше і зручніше. На сьогодні в нас є додатковий сервіс, це отримання, безкоштовне отримання електронних цифрових ключів, які надаються в Центрі обслуговування платників податків, які розміщені в нашому приміщенні Білецька-1. В цьому центрі ви можете отримати безкоштовний ключ, за допомогою якого здійснювати передачу звітності безпосередньо з робочого місця, з дому, будь-де, засобами електронного зв'язку. Оплачувати єдиний соціальний внесок відтепер потрібно на інший рахунок. Такі рахунки вже відкриті, відрізняються залежно від видів страхувальників. Усю інформацію щодо оплати можна отримати у Центрі обслуговування платників податків. Та податківці заспокоюють, якщо ви вже оплатили на старий рахунок, то гроші не пропадуть. Хочу заспокоїти тих платників, які, можливо, там дещо не знаючи того рахунку, перерахували на рахунок пенсійного фонду. Зараз діє така процедура, тобто перекидка автоматична з попередніх старих рахунків на нові рахунки, які відкриті в нас. Тобто навіть якщо відбувається така помилка, але прохання не зловживати цією, скажімо так, процедурою, тому що невідомо, скільки вона буде діяти, але тимчасово вона поки що відкрита.